І на завершення випуску – вірші про мужність та боротьбу, звучання українських народних пісень та музичних інструментів. У Миколаєві відзначили 145-річчя від дня народження Лесі Українки творчою зустрічю «Твого слова – співучого сила». Студентка факультету філології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Катерина брала участь у поетичному заході. Для неї фігура Лесі Українки знакова, як і вірші самої поетеси. Вона особисто для мене приклад. Я завжди читаю її вірші, особливо мій улюблений, хто сказав, що я слабка. І прочитуючи цей вірш, в мене йдуть мурашки по шкірі, я розумію, що ніхто не сказав, що я слабка, і вона мене надихає. Крім декламування творів Лесі Українки, на поетичному мікрофоні прозвучали інструментальні та вокальні номери. Наприклад, тріо хлопців Миколаївського державного вищого музичного училища. Юнаки знайомі один з одним ще з дитинства, проте виступають у такому складі лише 5 років. Будемо виконувати українські народні пісні «Ніч, яка місячна» і «Місяць на небі». Ти ж не лякайся, що змерзнеш ревенько, тебе ні вітру, ні хмар. Приворну тебе до свого серденька, а воно палке, як шар. На думку однієї з учасниць заходу Інни Берези, поетеса постає в образі лицаря – української інтелігентки, перевершити здобутки якої мало кому вдалося. 145 років від дня її народження – то, може, не кругла дата. Водночас про Лесю Українку – на сьогодні треба говорити, мабуть, більше в колі людей освічених, хоча б через те, що вона війшла у свідомість, от, наприклад, мого покоління, як будителька досвітніх огнів, революціонерка. О, горе нам усім, хай гине честь, сумління, аби упалася тюремна стіна. Нехай вона впаде, і зрушене каміння покриє нас і наші імена. На мистецькому святі шанувальники творчості Лесі Українки мали змогу ознайомитися з книжковою ілюстративною виставкою, присвяченій поетесі з фонду обласної бібліотеки. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.